центрі Ужгорода не людно, як зазвичай. Перехожі в масках навіть на свіжому повітрі. Кажуть, або гуляють, або ж ідуть у справах. Нічого не поробиш. Червона зона. Дотримують. Важливо дотримуватись. Я так ділаю. Думаю, що потрібно і відношуся до цього акуратно. Трохи гуляю. Носіння масок. Відстань. Тримати треба обов'язково. Дотримую, ще ношу маску. З ніким не спілкуюся, ніде не ходжу, щоб та на кінець та пошесть нас світ покинула і нас. Та я знаю, що продуктові. Працюю, і все. А по-перше, по-друге, пенсіонеру нема чого ходити, бо немає з чим ходити. Червона зона має свої плюси і свої мінуси. Ми від цього нікуди не дінемося. Але все ж таки діти, які ходять в школу, онлайн-освіта це не те. Ну, кіно зараз дивимося вдома, в принципі, якщо так подивитися, це не саме необхідне. Деколи важко, коли закриті, знаєте, товари масового споживання. Ресторани, бари, дуже зараз зручно є доставка на дом, якщо людина саме хоче ресторанну їду. Ну і скоро буде тепло, будуть тераси відкриті. Так що, в принципі, я не вважаю, що це катастрофічно. Нагадаємо, у Закарпатті та ще трьох областях України – Житомирській, Івано-Франківській та Чернівецькій – діють карантинні обмеження червоного рівня під небезпеки. Це накладає низку заборон на роботу підприємств. Це заборона роботу суб'єктів господарської діяльності сфери надання послуг громадського харчування, крім тих, які здійснюють роботу на винос або адресної доставки. Друга заборона – всі навчально-виховні процеси, крім роботи дошкільних навчальних закладів, садочки, а також перші, четверті класи. Третє – заборона діяльність, пов'язана з наданням медичних послуг, державних і комунальних послуг у сфері планових проведення планових операцій, в тому числі, відповідно, медичні обмеження. Дозволено роботу у сфері транспорту, зв'язку, проведення ремонту, станції технічного обслуговування та АЗС, фармацевтична діяльність, а також продаж насіння, пестицидів та ветеринарна практика. Заборону всі масові культурні розважальні заходи, роботу фітнес-центрів, спортзалів, крім тих, які пов'язані із тренуванням національної збірної. Крім того, необхідно зазначити про те, що заборону роботу всіх непродовольчих ринків і непродовольчих магазинів. Дозволена робота продуктами харчування, але є обмеження, якщо цей заклад має не менше 6% пов'язаний із реалізацією продуктів харчування. Крім того, заборонено всі види пасажирських перевезень, крім перевезень, які здійснюються за нерегулярними спецзамовленнями. Варто нагадати і про відповідальність. За порушення маскового режиму у громадських місцях штраф від 170 до 250 гривень. А недотримання правил карантину підприємцям обійдеться від 17 тисяч до 34 тисяч гривень штрафних санкцій. А для посадових осіб – від 34 до 170 тисяч гривень. Проте лише спільна свідомість дозволить нам повернутися до звичного життя.